Добрий день, поважані. Гляньте, які пригожі у вільні голубки. Які неодважні і зовсім не бояться людей. У них есть белые голубочки. У нее есть белый голубок. Бачите, які пригожі. Які пригожі вільні голубки. Які неодважні. Зовсім не бояться людей. Зовсім. Ви не господарі тут. Хоч Вільня город котов, тут вельми адважныя голуби. Чамусь ці голуби котов не чапаюць. Прабачце, коты голубоў не чапаюць. Магчыма, шмат наеўшыся, ці коты віленскія. Ой, якія прыгожыя. Ой, якія прыгожыя голубочки. Який пригоженький голубок. Який хороший.